А де зброс? Там все тише, тому що пацан там організувати радіообмін. Зброя. Не був, я не вмію їздити на машині навіть. Давайте, доповідайте. Це відпрацювали моменти, які стосуються виборчого законодавства. Відпрацювали тактичні елементи по загальному розвитку особового складу. Залучались такі спецпідрозділи і підрозділи, як Національна гвардія, як рота патрульної поліції особового призначення, рота Тернопіль, управління патрульної поліції ТОР. От. Пройшли ми разом ці всі заняття, от, зробили висновки, будемо відпрацьовувати подалі.